10 грудня приблизно в 21:30 по вулиці Тухачевського в Жовтневому районі міста Кривого Рогу рухався автомобіль «Део Ланос», водій якого здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід був травмований та доставлений в другу міську лікарню для надання медичної допомоги. По даному факту дорожньо-транспортної пригоди займається Криворізький відділ поліції.